Доброго дня. Привіт. Дякуємо, що до нас приєдналися. Чи можу я з вами говорити? Мені дуже приємно мати змогу звернутися до цієї Ялтинської європейської стратегії на дуже важливу тему викликів, які стоять перед Україною та Європою. Я дуже багатьох друзів бачу в аудиторії. Мої найкращі побажання і вітання для вас. Україна, Євросоюз і світ. Усі ми стоїмо перед дуже важливими викликами, які не можна далі вирішувати окремо. І не лише на фінансових ринках, але від енергетичної безпеки до транснаціональної злочинності. Усі ці питання вимагають координованих зусиль усіх країн в цілому і тут у Європі зокрема. Я вважаю, що разом ми маємо більше сили, щоб подолати ці виклики. Європейський Союз і Україна в багатьох питаннях працювали успішно разом, від подолання наслідків Чорнобильської катастрофи до модернізації економіки, до гігантських зусиль на врегулювання Придністровського конфлікту. Це економічно необхідно, так само, як і політично. І ми будемо навіть ефективніші у наших спільних зусиллях, якщо ми сповідатимемо спільні цінності, повагу до демократії, верховенство права, засадничих свобод. Тому Євросоюз залишається і надалі прихильний до поступу України, до зближення з Україною. Ми хочемо, щоб Україна ставала ближчою і ближчою до нас, а ми ближчими і ближчими до України. Ось цьому ми запропонували політичну асоціацію економічної інтеграції України. Це, звісно, не лише зміцнить українську незалежність і демократію, але також надасть нові значні економічні можливості для українських товарів і послуг, і для добробуту всіх українців. Це також зробить внесок у ширший економічний розвиток, створить нові ділові можливості і робочі місця, і зрештою наші суспільства стануть ближчими одне до одного. Велика робота над структурою, над рамками, що зроблять, це можливим, уже зроблено. Ми вже фіналізували, остаточно узгодили найкращу, найдокладнішу угоду про асоціацію. Ми також ухвалили план дій, який каже, що треба зробити, щоб лібералізувати візовий режим. Це безпрецедентні зусилля у зміцненні наших стосунків. І шлях уперед уже чітко визначено, але ми досі не бачимо тих політичних умов, які б дозволили нам зробити наступний крок, щоб підписати угоду. Нинішня поляризована атмосфера в українській політиці не сприяє підписанню цієї угоди. Ми хочемо, щоб український істеблішмент робив рішучі кроки в напрямку наших спільних цінностей. Мені шкода, що наслідки судів, чиї стандарти не відповідають міжнародним стандартам, завадили пані Тимошенко і пану Луценко змагатися за місце в парламенті. Їм треба було забезпечити чесний і справедливий суд. Вибори 28 жовтня будуть випробуванням для намірів України дотримуватися демократії. Я знаю, що спостережні місії вже почали свою роботу в Україні і сподіваюся, що уряд візьме їхні висновки до уваги. І, звичайно, уряд має забезпечити рівні умови змагання для всіх кандидатів. У цьому сенсі свобода зібрань, свобода слова і дуже-дуже важливі. Я багато разів казав, що Україна важливий партнер Євросоюзу, важливий член програми Східного добросусідства. Я цілком рішуче настроєний щодо продовження нашого співробітництва, але його інтенсивність буде залежати від дій України. Ми разом узгодили порядок вступу і те, що потрібно зробити для цього. Є потенціал, щоб ми рухали вперед,
є потенціал позитивного ефекту для реалізації сподівань мільйонів українців і для того, щоб ми працювали разом у боротьбі з викликами завтрашнього дня. Ось мій внесок до вашої роботи. Я тут з Німеччини до вас звертаюся, де я прибув на іншу конференцію, і звідси з Німеччини дозвольте побажати вам найкращого у ваших обговореннях майбутнього України і її відносин з Європейським Союзом. Всього вам найкращого. Дякую вам, президенте Барозу.